Подібний захід відбуватиметься вперше на теренах нашого краю. І що найголовніше, ми запровадили саме такий формат спілкування для того, аби кожен бажаючий зміг отримати безкоштовну консультацію, поспілкуватися безпосередньо з представниками нотаріальної спільноти нашої області і безпосередньо випити чашечку кави, чаю і вирішити ті питання, які сьогодні наразі турбують наших хмельничан та гостей нашого міста.